Сьогоднішній день дуже, я б сказав би, потужно розвиваються відносини з Китайською Народною Республікою. Ми сьогодні обговорюємо питання проведення другої міжурядової комісії з Китаєм. І ви знаєте, з нашого боку вже визначено співголову. Це перший віце-прем'єр пан Арбузов. Китайська сторона, з огляду на те, що зараз відбувається зміна керівництва в цій країні, найближчим часом також визначиться, і ми проведемо друге засідання. Крім того, ми говоримо про організацію чергового візиту президента України до цієї країни. Крім Китаю, в Україні існують дуже серйозні інтереси в інших регіонах. Зокрема, наприкінці минулого року відбувся візит президента України до Індії, і ця країна також залишатиметься нашим пріоритетом. Ми будемо поглиблювати співробітництво з цією великою країною. Також є серйозні наміри продовжувати розвиток співробітництва з країнами Південно-Східної Азії, Тихоокеанського регіону і країнами Центральної Латинської Америки.